Лайв-студія на сьомому телеканалі продовжується. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Україна продовжила на 2022 рік дію заборони на постачання до країни значного переліку російських товарів, уперше запровадженого наприкінці 2015 року, як захід у відповідь на обмежувальні заходи з боку Російської Федерації. Відповідну постанову уряд підтримав на засіданні в четвер. Торговельні контрзаходи України є відповіддю на впроваджене з 2016 року російське ембарго для українських товарів. Тільки в 2021 році РФ двічі розширювала перелік заборонених до ввезення з України товарів, наголошується в пояснювальній записці до проєкту постанови уряду. Українське ембарго поширюється на цілий список російських товарів і продуктів, у тому числі м'ясо, рибу, каву, чай, зерно, карамель, кондитерські вироби і цукерки, пиво, сигарети, горілку, спирт, корм для домашніх тварин, вагони, локомотиви, автомобілі, трактори, папір, мийні засоби тощо. Цю тему обговоримо зі спікером. З нами на зв'язку Олег Пензен, економіст. Олеже, вітаємо, дякую, що ви з нами. Добрий день. Олеже, як прокоментуєте продовження цієї заборони? Ой, слухайте, ви знаєте, я вам чесно хочу сказати, у нас Росія продовжує бути одним з найбільших партнерів по зовнішньоекономічній діяльності. І, ну, просто для прикладу, та, ми з вами, Україна, купила по імпорту за три квартали цього року вугілля на 2 мільярди доларів. 1 мільярд 200 мільйонів доларів ми купили вугілля з Російської Федерації. Україна на сьогоднішній момент імпортує з Російської Федерації енергоносії. Зокрема, нафтопродукти. Бензину, дизель. І, ну, от щоб ми з вами просто розуміли, та, що 75% ринку дизельного пального в Україні – це поставки з Білорусі і з Російської Федерації. І десь порядку 60% бензинів з Російської Федерації, з Білорусі. Тому, коли ми з вами говоримо про обмеження, воно стосується, як правило, або переліку товарів, які мають або мають можливість подвійного використання, або це стосується певного переліку продовольства. Хоча, ну, знову ж таки, в якості розуміння ситуації. На сьогоднішній момент парникові огірки, найбільшим експортером в Україну, імпортером в Україну парникових огірків є Російська Федерація. Ну і взагалі як парникових овочів і фруктів, правда? Ну, от яскравий момент. Тому, коли ми з вами говоримо про продовження ембарго, це стосується дуже обмеженої переліку товарів, які дійсно теоретично можуть мати якесь подвійне, скажімо, використання або певних видів продовольства. Ну, гречку ми також з вами з Російської Федерації експортуємо. Добре, а скажіть тоді, наскільки суттєва така заборона впливає на економіку України? Бо ви сказали так, що це якийсь обмежений перелік, і ось я його назвала в тому числі. Ну, тобто, це обмежений перелік, але він все одно великий. Як це впливає на економіку? Ну, дивіться, ми ж з вами розуміємо, та, що ми не постачаємо в Російську Федерацію товарів машинобудування. Хоча певний перелік там є, який продовжує постачатися. Машинобудування – це є товари з високою доданою вартістю. Це є, ну, я би сказав, високотехнологічний експорт. Так само, як і з Російської Федерації, ми не беремо високотехнологічного експорту. Якби Україна мала можливість швидко зробити альтернативні ринки для своєї високотехнологічної машинобудівної продукції, це було би прекрасно. Ну, в силу того, що сьогодні на світовому поділі праці Україна більше займає місце аграрно-сировинного придатку, на мій погляд, є надзвичайно важливим питання все-таки вирішувати проблему, пов'язану із
зміною структури українського експорту. Ну і, безперечно, коли ми з вами говоримо про імпорт в Україну, то, знову ж таки, ми весь час піднімаємо питання про енергетичну безпеку, правда? А от, власне, той перелік, що я сказав, вугілля 62% і нафтопродукти, які займають левину долю українського ринку. Це при тому, що у нас з вами 5 нафтопереробних заводів, 4 з яких стоять. Всі ті речі, безперечно, вимагають дуже серйозного переосмислення експортно-імпортної стратегії України. І якщо ми з вами йдемо в Європу, то треба розуміти, що туди, власне, і мають спрямовуватися високотехнологічні потоки, а не тільки сировина. Так, і ще одне питання до вас. Як Російська Федерація, як в Росії працює ось ця заборона? Чи що купує в Україні Російська Федерація? І чи взагалі купує? І наскільки суттєво для української економіки? Ні, ну дивіться, в дійсності загальний, на жаль, у нас з Російською Федерацією величезне від'ємне сальдо торгівельного балансу. Тобто ми в Російської Федерації значно більше купляємо, ніж продаємо. А коли ми з вами говоримо, що ми купляємо, це в основному енергоносії. І це рахуйте, що ми з вами практично не купляємо в Російської Федерації газ. Тобто ми припинили постачання газу з Російської Федерації, хоча ми всі прекрасно розуміємо, що реверс Європи – це, напевно, той газ, який приходить в Європу з Російської Федерації, але, тим не менше, прямих поставок газу з РАО «Газпрому» сьогодні Україна не має. Тому що, якби і цей момент був, то я думаю, що загальний баланс був би значно ще тяжчий для України. Тобто, розумієте, в чому нюанс? Нюанс полягає в тому, що от головна проблема, яку я бачу з нашим експортно-імпортним паритетом з Російською Федерацією, це величезне схилення до постачання з Російської Федерації енергоносіїв з одного боку, а з другого боку величезні проблеми, пов'язані із енергетичною безпекою для України. Почули вашу думку. Дякую. Олег Пензен був з нами на прямому зв'язку. Ну, а далі в ефірі Наталія Костенко з новою темою. Темою, яка наробила шуму великого і в соцмережах, і в ЗМІ. І сколихнула, я думаю, і наших колег. Наталю, так? Розказуй, що за тема. Дякую тобі, Олю, за такий шикарний анонс. Дійсно, наразі будемо говорити про новину, яка сколихнула Україну, адже всі ми впродовж буквально першої доби, відтоді, коли вона з'явилася, думали про те, що всі буквально жінки-українки мають стати на військовий облік. Але буквально за 2 доби все почало змінюватися. Яку підтверджену інформацію маємо за цією темою на сьогодні, говоримо буквально за декілька хвилин у нашому ефірі. Тож залишайтеся.